Відкриті покази мандрівного фестивалю документального кіно «Докудись.ua». Детальніше про це телефоном нам розповіла координаторка фестивалю у Херсонській області Оксана Глєбушкіна. Ми запрошуємо всіх 2 грудня до кінотеатру «Мультиплекс», що на фабриці в Херсоні, на відкриті показі мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Докудись.ua». 3 дні, 2, 3, 4 в мультиплексі відбуватимуться вечірні покази з 17:00 до 9:00 вечора. І ви зможете передивитися кожного дня по декілька фільмів, які увійшли у програму мандрівного фестивалю цього року. Це фільми про розслідування журналістів, які використовують відкриті дані для розслідування резонансних справ. І це фільм «Білінкет. Правда в світі постправди». Це фільм «Чистильники» про модераторів контенту інтернету, які відбирають і впливають на те, що ми з вами бачимо в інтернеті. Ви побачите 3 грудня низку фільмів з програми «Civil Pitch». Це фільми про правозахисників «Три рота закрий», «Колір фасаду синій» і «Без статусу Україна». А 4 грудня ми будемо показувати фільм, який цього року номінований на «Оскар» як документальний фільм. Фільм «Обережно проваля» про підлітків, які живуть у штаті Іллінойс, в депресивному місті Рокфорд. І фактично є тими, хто пережив у дитинстві домашнє насильство, і фільм розповідає про ці сумні історії. Ми будемо показувати фільм «Навмисна смерть» про шкоду гаджетів, які вони наносять і навколишньому середовищу, і людині. І завершимо відкриті покази у мультиплексі фільмом «Замок». У Херсоні відбувся перший відбірний обласний тур всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського. З учасниками змагань спілкувалась кореспондентка Суспільного Світлана Піца. Як розказала голова обласного осередку Національної хореографічної спілки Алла Рехліцька, 30 колективів народної хореографії з різних районів Херсонщини приїхали, щоб взяти участь у обласному етапі всеукраїнського фестивалю імені Павла Вірського. Це найрозголуженіший, наймасштабніший конкурс хореографічний. Це конкурс, який підтримує традиції національного хореографічного мистецтва, на основах яких виховується наша молодь. Це той конкурс, який залучає до своїх масштабів більше 1000 колективів з усієї України. Всі 24 області нашої України приймають участь. Цей конкурс поділяється на 3 тури – перший, другий, третій. Перший – місцевий, обласний, наступний, другий – це регіональний конкурс, і третій, який відбувається вже в Києві, де визначаються переможці. Як розказала Алла Рехліцька, фестиваль-конкурс імені Павла Вірського проходить в Україні вшосте. Херсонщина щоразу бере участь, неодноразово наші колективи перемагали на регіональному рівні. Тут працюють справжні фахівці, люди, які люблять свою роботу, своє мистецтво, люблять дітей і люблять себе в цій професії. Тому завжди Херсонщина радує яскравими хореографічними композиціями. Обов'язково слідкую за нашими учасниками, коли приїжджають на Київ на конкурсі, приходжу, підтримую, бо все ж таки це батьківщина. Колектив народного ансамблю танцю «Надія» з Каховки. Вони перемагали у попередніх конкурсах на регіональному етапі, розказала керівниця цього колективу. Це найвеликий конкурс на Україні, найпрестижний. Проходить він 3 етапи, тому ми завжди беремо в першому турі, виграємо і їдемо далі. На регіональний в Одесу чи Миколаєва, тоді вже в Київ. Є можливість показати свої колективи на всю Україну. Є можливість подивитися рівень хореографії української танцю по всій Україні, повчитися і себе показати. Учасники розказали, як вони готувались до конкурсу. Ми дуже багато тренувалися перед тим, як виїхати на цей конкурс, тому я впевнена, що наші викладачі нас дуже добре відтренували, відточили всі наші рухи. Да. Тому я знаю і вірю, що все буде добре, ми переможемо, ми на це здатні. Постійно відточували всі свої навички, навіть удома вибивало дров. Світлана Піцан, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. А поки що це всі новини. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 8:30.
Синоптики Херсонського гідрометцентру прогнозують по області хмарно з проясненнями погоду без опадів.